Автомобіль самозайнявся близько 16-ї години на перехресті вулиць Руської і Богдана Хмельницького в центрі Тернополя. Швидко спрацювали рятувальники, які загасили палаючий автомобіль. Для цього тимчасово рух в бік Руської перекрили. Втім, автомобілю це вже не допомогло. Вогонь знищив усе, що було під капотом автівки та її салон. Благо, обійшлося без вибуху. Ані водій, ані оточуючі через самозаймання авто не постраждали. Я не можу зрозуміти, чому ніякий жоден водій не зупинився, не взяв водогасник і не затушив відкритий капот. Вона, я бачив, все взагалі, тільки диміла лень. Ну, він зараз диміла, так сіно розпалюєш, димить, розпалюєш. І вона тут постояла, чуть-чуть ще вперед від'їхала, ну, люди, звичайно, вже вийшли давно. І почала горіти. Пожарники, ну, швидко дуже приїхали. Дуже, але то скоро воно горить. Не знаю, що жоден водій не зупинився і не почав тушити. Ну, вогнегасником, я взагалі не розумію. Рятувальники та правоохоронці, які працювали на місці події, поки нічого не прокоментували. Я перепрошую, ми зараз проводимо розслідування, ніякої ще інформації нічого немає. Наслідки самозаймання автомобіля встановлюють. Близько 17-ї години згорене авто завантажили на евакуатор.